Харизматичний, цікавий, емоційно багатий. Писав вірші та розумівся в музиці. Людина великих талантів. Так згадують Олександра Сухомовського, його колеги, учні та всі, кому пощастило бути із ним знайомим. Він запитався керівником, який вчив, який ненав'язливо пропонував, який давав ідеї. І на цих ідеях він казав, що якщо ідея вже всім зрозуміла, потрібно починати нову. З перших днів відкриття ліцею з Олександром Григоровичем його заступниця Раїса Крижанівська. Разом пропрацювали 30-ліття. Жінка зізнається, завжди дивувалась його невичерпній енергії, прогресивності та фонтану ідей. Його започатковані проекти – шкільне ЗМІ, телебачення – це були настільки нові проекти, яких не було ще ніде. Але він йшов на ризик, тому що він дуже творчий і талановитий. Талановитий був у всьому. Його називали «улюбленець дитячих сердець», тому що діти йшли до нього, його щира посмішка, вони ділилися з ним своїми проблемами. Серед учениць Олександра Сухомовського і нинішня директор департаменту освіти Оксана Яценко. Завжди будуть світлі спогади про вчителя з великої літери, бо він для кожного знаходив слова підтримки, давав дієві поради. Стенд-музей Олександра Сухомовського відкрили у школі-ліцеї номер 7. Ідея виникла у вчителів та батьків одразу, як наставника синьокого не стало. Першу екскурсію провели онлайн. В знак благословення за щиру працю та курицю тої церкви і так далі. Великий волонтерський орден він підтримав. Доброчинність, доброчесність, порядність, виваженість, відповідальність, те, що властиве було для Олександра Григоровича. На стенді грамоти, нагороди, знакові фото зі шкільних подій. І це лише невелика частинка нагород за велику працю педагога. І дуже добре, що наша влада, департамент освіти, колеги мої, батьки, учні, підтримали таку гарну ідею, щоб школа носитиме його славне ім'я. Завершилось відкриття музею Олександра Сухомовського зворушливим виконанням гімну ліцеїстів. Не стримуючи сліз, його виконали разом родина безмінного директора і його колеги. Свій добрий фонд про ліцей, про наш ліцей. Віват ліцей, віват ліцей. Олена Гук, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта».